На Кіровоградщині взялися щепити диких тварин. Від початку року в області зафіксували понад 100 випадків сказу, здебільшого серед лисиць. Для цього з літака розкидають брикети з вакцинами проти цього захворювання. Упродовж 10 днів з повітря планують скинути майже 4 сотні доз препарату, замаскованого під їстівну приманку. Лише кілька крапель речовини на слизовій оболонці тварини вже гарантує імунізацію, переконують фахівці. Такі профілактичні щеплення серед диких тварин проводять уперше за останні 27 років. З держбюджету на це виділили 15 мільйонів гривень. Основними носіями цього захворювання є дикі лисиці, які можуть передавати його котам та собакам. Таким чином захворювання розповсюджується. Для боротьби з цим захворюванням за використання авіаційного методу розповсюджуються спеціальні вакцини-приманки. Вони розкидаються над лісовими та сільськогосподарськими угіддями, оминаючи населені пункти.